І ще один гость нашої студії – Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Вітаю. Олеже, перше питання, ну, я, в принципі, всіх гостей питаю, хочу версії зібрати, хочу розібратися, щоб люди почули. Відставка міністра оборони – головна новина сьогоднішнього вечора. На вашу думку, чому вона сталася? Я думаю, що це спосіб замести сліди і уникнути відповідальності, зокрема, за Іловайську трагедію. Адже саме в результаті дій міністра оборони Гелетея, начальника генштаба Муженка, міністра внутрішніх справ Авакова, який послав туди добровольчі батальйони, там загинули тисячі наших найкращих бійців. І я думаю, що це була величезна помилка призначати Гелетея, про це зразу було сказано спільнотою військовою, адже жандарма призначати міністром оборони. Я розумію, чого його призначав президент. Питання особистої відданості. Але в даному випадку Гелетей абсолютно був непрофесіонал. І треба було кілька місяців для того, щоб побачити очевидні речі. А сьогодні намагається уникнути відповідальності. Робиться все, щоб правда про Іловайську трагедію не вийшла назовні. А я вважаю, що ця правда має вийти, адже там загинули тисячі наших людей. І винен у цьому Гелетей, Аваков і Муженко. І їх треба за це не в відставку відправляти, а розстріляти. За те, що вони довели до тієї катастрофи військової під Іловайськом. Ну, можливо, хоча б зараз буде можливість розслідувати все це? Я як член слідчої комісії хочу сказати, що влада робить все, щоб заблокувати розслідування Іловайської катастрофи, Іловайської трагедії. Бо правда дуже неприємна. Бо правда полягає у тому, що хлопців можна було вивезти з Іловайського котла 25 серпня. А Муженко, Гелетей, Аваков тягнули до 29 серпня, коли вже три кільця було оточення. От чому? Тому що відповідати не хочуть. Тому що винні у тому, що сталося. Легше списати на російських окупантів. Так, російські окупанти туди прийшли. Але вони зайшли туди в 4 години ранку 24 серпня. О 10 ранку в Києві парад проводили. І робили вигляд, що нічого не сталося. У нас є ще одна важлива тема. Оставайтесь в студії, обсудимо вместе. Олеже, а як ви можете прокоментувати? Ви знаєте, сьогодні ну, просто цілий день у нас інший майданчик в Луганську, і люди кажуть, що їм там вже 4 місяці взагалі зарплату не платять, вони ледь виживають. В той же час ми маємо людей, які могли за це відповісти, вони всі в Вашингтоні зараз, вони там на переговорах. Я розумію, чому не платять, прикриваючись тим, що захоплені території. Але я вважаю, що це абсолютно неправильно. Треба, є карточки, зарплата перераховується на карточки, пенсії перераховуються на карточки, треба платити, бо якщо ми не будемо годувати. Там 5 мільйонів українських громадян, які сьогодні в заручниках російських окупантів. І якщо уряд не хоче годувати своїх громадян, то їх годуватиме Російська Федерація. А потім ми питаємо, чому вони бігають ватники за Росію? Та тому що їм Росія гроші дає. Хто платить, той і замовляє музику. І ви правильно кажете, бачите, для них яке головне питання? Дати Міжнародний валютний фонд кредити чи не дасть? Да набрали з тих кредитів, як сучки блоги за 23 роки. Десятки мільярдів доларів заборгованість. Я питаю, де нові робочі місця? Де нові виробництва? А тут стояв великий діятель, економіст Гібко. Гриценко з ним, як, легенько, мовляв, питає, чи знімете, чи не знімете. Здає, я б його як тузик тряпку порвав би. Він розказує, що він великий економіст. Хто валютні кредити дав? 4 мільйони сімей сьогодні заручники валютних кредитів брали по 5 гривень за долар, сьогодні по 15 повинні вертати. Тігіпко. Хто підняв пенсійний вік? Ця сволоч Тігіпко підняла. І воно ще має наглість лізти до Верховної Ради, да його перед ногами треба вивезти, підвісити на Майдані Незалежності. Правда, нема за що підвішувати, бо він слабак і євнух, який не прийшов до Верховної Ради 22 січня і не голосував за припинення вогню. І тому ці паразити не мають права йти до Верховної Ради. Треба не кредити Міжнародного валютного фонду набирати, треба відновлювати національне виробництво. Я 2 роки тому запропонував Верховній Раді законопроект. Бере уряд кредити? Кредит тільки під створення робочих місць, тільки під виробництво. А вони куди беруть кредити? 80% на покриття дефіциту бюджету, на виплату зарплат, пенсій, 20% на підтримання курсу гривні, які вимивають, знову ж таки, скуповуючи долари. Звідки сьогодні 15 гривень за долар? Да тому що спекулянти, да тому що глитаї, тому що скуповують долари, виводять за кордон. Сьогодні попробуйте в обіннику купити долар. Не купите? Ну, попробуйте поміняти. 200 доларів не могла купити. Правильно. Чому? Це означає,
означає, що завтра долар буде по 20. А коли долар по 20, це ліки дорожчі, це диспаливо, це бензин, це все інше. І відповідальність за це уряд, Національний банк і президент несе. І тому, коли вони сьогодні обіцяють нам золоті гори, вони не можуть нічого зробити. Вони нам розказують зовнішня агресія. Да в нас не менша загроза, це внутрішня, економічний колапс. Ага. У нас ось опалювальний сезон, Господь дає жовтень місяць теплий. Як тільки підуть морози, чим платити за комуналку? Олег, ну, мільйони людей, якраз... отут стояло два політики, Олег, їх луганчани мерзнуть, стоять, питають. Я вам дам договорити, у нас просто є якраз сюжет стосовно того, що відбувається з доларом. Олег, а по-вашому, що взагалі відбувається? Тому що, смотрите, чорний ринок вернувся, міняли, вернулись, якісь рейди, яких там з 90-х годів ніхто не пам'ятає. Коли це правительство говорило, що вони правительство камікадзе, ніхто ж не думав, що так буквально все буде. А ви подивіться, що це за клуша голова Національного банку, яка 200 доларів купити не може. Я, до речі, єдиний депутат Верховної Ради, який голосував проти її призначення голови Національного банку. Більше того, коли її винесли кандидатуру на призначення, вона відверто з трибуни Верховної Ради сказала, що вона не спеціаліст у цих питаннях, але вона попробує розібратися. От вона розбирається за рахунок зубожіння мільйонів українських громадян. І без обговорення Верховна Рада її призначила, тепер пожинаємо. Що відбувається насправді з доларом? Курс падіння гривні продиктовано двома причинами. Перше, це спекуляції, банальні спекуляції, коли банки скуповують валюту і тримають на чорний день, чекають підвищення курсу, щоб заробити, або виводять за кордон, або виводять готівку. І друге, це економічне радикальне падіння. Через війну, через недолугу економічну політику уряду, який одна реформа, яку запровадив уряд, це оподаткування депозитів, оце всі їхні реформи. Тобто треба їздити Національному банку і міністру фінансів не до Міжнародного валютного фонду за кредитами, бо вони поїдуть, візьмуть кредити, на місяць, на два дірку закриють, потім знову поїдуть за кредитами. І так в кредит живемо все життя. І наші діти, онуки будуть вертати. Для того, щоб стабілізувати курс гривні, для того, щоб в Україні була перспектива, треба, щоб запрацювала економіка. Чому немає долара? Тому що не працюють експортно-орієнтовані галузі економіки, металургія, вугільна галузь і так далі. Щоб на землю спуститися, не говорити про експортно-орієнтовані галузі. Ви мені скажіть, коли це все закінчиться? Ось ваш прогноз. Коли закінчиться, коли перестануть красти і брехати. А для того, щоб спуститися на землю... Ну, ніколи? Ну, чого ніколи? Коли я прийду до влади, я їм всім голови повідкручую. Щоб спуститися на землю, я вам скажу так. Робочі місця треба створювати. Треба споживчий ринок наповнювати, щоб люди мали зарплату. Щоб цією зарплатою йшли в магазин. Національний банк має не за кредитами Міжнародного валютного фонду їздити, а міняти грошово-кредитну політику. Щоб ви, я і будь-хто з наших глядачів міг піти в банк і під 5% взяти кредит на розвиток власного бізнесу, на придбання квартири, тощо. Сьогодні мінімум 25-30%. Дорогі гроші в економіці, економіка не працює. А плюс навіть те, що є, вони не виводять за кордон. Тобто треба радикально міняти економічну політику. От що треба робити. Відновлювати власне виробництво, створювати робочі місця, знижувати податки, здешевлювати кредити, боротися з корупцією. Не тільки на словах, як оці ті гибкі паразити, які 23 роки крадуть і брешуть і крадуть. І тягнуть за собою воза хорошковських і тому подібних проходімців. Треба радикально міняти політичну еліту, молодь приводити до влади. А щоб молодь не стала чортами з рогами, треба відповідати для влади, щоб знає сволочь, украла тут же або розстріляти, або на фронт, або в тюрму до кінця життя. От тоді буде порядок, от тоді людям і на Луганщині, і на Львівщині, і на Донеччині зарплати, пенсії, робота, перспектива і все інше. А вони ходять, стоїть, я от дивлюсь, стоїть тільки мільярдер, мільярдер, у нього гроші з вух лізуть, і він учительці розказує з Луганська, не може відповісти на питання, чого на 4 місяці не отримує зарплату. Я можу відповісти на це питання, тому що брешуть і крадуть і брешуть. Ну, очень надеюсь, что этот вот замкнутый круг будет разорван. Такими были подробности этой недели. Спасибо, что смотрели. Встретимся в следующее воскресенье.